Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Далі про основні події дня. У Чернівцях представили альтернативну програму розвитку міського електротранспорту. Над нею працювала ініціативна група, яка сформувала своє бачення, як покращити цю транспортну інфраструктуру. Деталі у відеосюжеті. Ці люди на зупинці в очікуванні громадського транспорту. Кожен з них робить і свій вибір – їхати маршруткою чи тролейбусом. Питання не лише ціни, а й певного комфорту. Маршруткою, тому що вона менш загрожена. Про те, що електротранспорт у Чернівцях потребує оновлення, говорять вже протягом кількох місяців. Дискутують на сесіях депутати, громадські представники та навіть долучили фахівців з інших міст під час широких обговорень. Проблема – чи закуповувати більшу кількість вживаних тролейбусів за кошт лише міського бюджету до 2021 року, чи брати кредит ЄБРР на придбання нових машин. Так, звичайно, кредит це не є достатньо легко, але кредит дає можливість нам оновити транспортний парк уже цього року і наступного, а не протягом п'яти. Дає можливість більш стратегічно підійти до тих викликів і їх вирішення, тому що, знову ж таки, кошти, які пропонують виділити вживаний транспорт по програмі, вони не є надто меншими за розміром, але це фактично, як на мене, кіт в мішку, тому що ми не бачимо, ми не знаємо, нам говорять експерти, що 15 років пробіжить тролейбус ще в Чернівцях, але наскільки це експертна думка є, можливо врахувати. Можна спрогнозувати, що десь у межі від 40 до 80 мільйонів буде постійний збиток комунальних підприємств. Якщо сюди докласти ще суми, а кредит, відповідно, чи тому не зможе самостійно погашати кредит. Якщо докласти сюди ще суму відсотків від тіла кредиту, яку необхідно буде погашати, ми будемо мати біля 100-120 мільйонів кожного року, потрібно буде витрачати бюджет розвитку на одне комунальне підприємство. Автори альтернативної програми розвитку електротранспорту зазначають, нині бюджетні кошти витрачаються на перевезення пільговиків, які в рази перевищують кількість тих, хто може оплатити проїзд. Але щоб тенденція змінилася, необхідно дати людям якість. Ми хочемо, щоб ми вкладали гроші в тролейбусне управління і знали, що ми вкладаємо гроші в якісний громадський транспорт у Чернівцях. Наголошую, якісний – це зручний сам транспорт, це розгалужена сітка, це тролейбуси, які їздять часто, а не з інтервалом 20 хвилин. Пан Дмитро вже 15 хвилин очікує на тролейбус. Каже, електротранспорт доводиться чекати довго, тому і надає перевагу маршруткам. А вони його не соблюдають. А як ви думаєте, чому? Там є кому думати. Більшу перевагу надаєте чому? Маршрутці. А чому? Ну от бачите, одна за одною їде, а вона дорожче. Нині у Чернівецькому тролейбусному управлінні є 85 тролейбусів. Щоденно на лінії виходять до 55 одиниць. До вечора їх кількість зменшується на 15%, бо ламаються, кажуть фахівці. Потреба на 6 маршрутах з інтервалом у 5 хвилин – 78 одиниць, а з резервом – до 105 тролейбусів. Проте, кажуть члени ініціативної групи, якщо щось не вирішувати уже із оновленням парку, то наприкінці 2017 року ситуація ще погіршиться. Ми маємо 49 тролейбусів, знайомих нам, на яких ми всі, в принципі, їздимо. Це «Шкода 14ТР». З них їхній вік складає одного тролейбуса. Один тролейбус у нас 83-го року випуску, два тролейбуси 85-го, решта тролейбусів 88-х, 90-х років випуску. Очікуваний термін експлуатації станом на 1 січня – 1 рік. Тобто вже в кінці 2017 року ми повинні будемо їх списати. Але яку з двох програм ухвалять депутати міськради – питання. Дедлайн для відповіді ЄБРР щодо кредитування мав бути наприкінці січня. Проте депутати знову до його розгляду не дійшли. Наталія Синюсик, Андрій Буліга, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». 4 громади Заставнівщини вирішили об'єднатися в одну територіально. Ініціативу висловила Кострижівська селищна рада і закликала до об'єднання Бабинського, Звенячинського та Прилипчинського сільські ради. Після обговорення ці 4 населені пункти
прийняли попереднє рішення об'єднатися в одну ОТГ з центром у Кострижівці. Найближчим часом це питання обговорять місцеві жителі та депутати сільрад. А от у Кисманщині вже розпочали обговорення можливості створення об'єднаної територіальної громади з центром у Кисмані. Про це телефоном повідомив кисманський міський голова Сергій Булега. Перше, з чого ми почали, це було громадське слухання, на яке були присутні жителі міста, зареєстровані. Їх було більше 110, не так багато, як для районного центру, але це тільки початок. Сподіваємося, що наступні будуть більш чисельними. Виносилось в порядок денний одне питання – це про розпочаток процедури об'єднання територіальних громад Кисманського району в громаду з центром міст Кисмань. Тобто ми не піддаємо сумніву, що громада, до якої буде належати місто Кисмань, з якою кількістю сіл, це вже інше питання, але центром однозначно буде Кисмань, оскільки інфраструктура Кисмання є найбільш розвиненою в районі і, в принципі, не підлягає ніяких сумнівів. Було кілька виступів, ми маємо можливість подивитись приклад інших територіальних громад, ми маємо можливість вчитись на чужих помилках, не допускати своїх в цьому процесі. Формат об'єднання, який під час обговорення був визначений, він полягає в тому, що ми, як районний центр, запрошуємо всі села і селищні ради нашого району для того, щоб об'єднатися в одну велику спроможну територіальну громаду. Ми розуміємо, що не всі, звичайно, нас підтримують. Є села, які бачать себе окремо, є села, які хочуть об'єднатися в кілька громад в нашому районі. Ми не заперечуємо, вітаємо це, поважаємо їхні рішення. Але як районний центр, який має найбільшу інфраструктуру, я вважаю, що це правильно і вірно запросити всіх. Чи замислювались ви, що робить ваша дитина у соцмережах? В інтернеті підліткам пропонують зіграти в квест, останнє завдання якого – смерть. Батьків попереджають про небезпечну забавку «Біжи або помри», а також про групи в соцмережах, які підштовхують вкоротити собі віку. В Україні вже зафіксовані випадки, коли діти пройшли смертельну гру до кінця. Першою жертвою фатальної забавки наприкінці 2016-го стала маріупольська дівчина, котра стрибнула з багатоповерхівки, виконуючи завдання квесту в соцмережі. Нещодавно до лікарні з цієї ж причини потрапила і 13-річна жителька Прикарпаття. «Синій кит», «Тихий дім», «Море китів», «Розбуди мене о 4:20». Всі ці так звані групи смерті легко знайти у російській соціальній мережі ВКонтакті. Адміністратори цих спільнот схиляють дітей проходити різні випробування, які передбачають навмисне завдання. Дання болю. До того ж, обов'язкова умова – фіксація всього на відео. Страх, сором або провина. Якщо ми зможемо зловити, на що людина ніби хапається, як на гачок, ми далі можемо говорити, що ти поганий, тобто ми включаємо почуття сорому. Ти робиш погано, ми проявляємо почуття провини, або ми говоримо, Боже мій, та як же ти так можеш, дивись, там життя жахливе, ситуація погана, ми викликаємо у людини страх. Тому якщо до підлітка чи до дорослого звертаються з будь-якої групи, з будь-якої організації, де є завдання, десь у внутрішньому світі пробудити ці переживання, це однозначно маніпуляційні технології. Нині в Україні виявлено 13 тисяч користувачів спільнот, які схиляють до суїциду. Ще одна забавка молоді – гра «Біжи або помри», відповідно до якої треба якомога ближче пробігти перед авто. На щастя, на Буковині не зафіксовано випадків, коли б діти грали у смертельні розваги. Чернівецькі школярі кажуть, ця тема нині гаряче обговорюється у молодіжних колах. Втім, переконують, такі спільноти їм не цікаві, а тому намагаються їх оминати. Ми про це знаємо, зі мною про це говорили батьки, ми це вже обсуждали. Я сама розумію, що це мені не потрібно, і я в таких групах я точно не сиджу. Всі чули, і велася мова між батьками і між нашими друзями. Але я поки що зі своїх знайомих, зі своїх друзів не знаю, які вступають в ці групи. Я не шукаю і не займаюся таким, і не хочу, бо то, що скільки дивилась і чула, що дівчата 15-14 років пригають з балконів, ріжуть руки, і не хочу. Батьки говорили за це нам, казали, що треба бути обережнішим в соцсетях, тому що постійно групи приглашають там нас, закликають до цього. Це якось, ми це розуміємо. Освітяни ж працюють на випередження, кажуть, у школах вже проводили бесіду не тільки з учнями, а й з батьками та вчителями.
Діти не сидять в інтернеті, їм заборонено. Вони знають, що якщо вони заходять в контакти, соціальну мережу будь-яку, вони мають негативні оцінки. У нас є програмка-учитель, яка просто виключає дитину. Якщо я побачила, що дитина зайшла без дозволу мого, я просто виключаю, дитина не працює, працює за зошитом, пише якісь завдання. Правоохоронці ж попереджають батьків-підлітків бути обачними та перевіряти, які групи в соцмережах відвідує дитина. До того ж, кіберполіцією було виявлено список активних користувачів небезпечних груп. Його можна знайти на офіційному сайті відомства. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Впродовж минулого року у Чернівецькій області встановлено понад 6 мільйонів гривень фінансових порушень щодо законності нарахування та виплати усіх видів соціальної допомоги. Про це повідомили в управлінні Держаудитслужби. Також контрольними перевірками виявлено і факти неправомірного отримання державної допомоги. Такі випадки в 6 районах області. Фахівці з'ясували, що 59 громадян в заявах та деклараціях на отримання субсидій не повідомили про придбання квартири та автомобілів вартістю понад 50 тисяч гривень. Внаслідок цього з бюджету їм зайво надано 900 тисяч гривень. Окрім того, було в ході ревізії надано запит у регіонального сервісного центру МВС Чернівецької області і було встановлено в 5 управліннях праці 31 випадок, коли в своїх декларацій громадянам також не повідомили про придбання легкового транспорту вартістю, що перевищувало 50 тисяч гривень. Минулого року соціальними інспекторами проведені рейди, перевірені більше 34 тисяч справ. Встановили як переплату, так і недорахування виплати субсидій. Зокрема, переплату виявлено в 181 справі на суму 201 995 гривень. Недоплату виявлено в 50 справах на 103 220 гривень. Аналогічно такі ж справи перевіряли щодо відшкодування витрат на придбання скрапленого газу, твердого або та рідкого пічного побутового палива. Записатись на прийом до лікаря, обстежитись та за потреби навіть бути госпіталізованим відтепер можна через інтернет. У Буковинському державному медичному університеті запрацював консультативний центр на онлайн-платформі. Як зазначають розробники системи, аналогів її в області немає. Більше про інноваційний сервіс – далі у сюжеті. Нова медична інформаційна система дозволить уникнути великої черги пацієнтів під кабінетами. Так вважають її розробники, співробітники БДМУ. Лише декілька кліків мишкою – суттєва економія часу. У консультативному центрі створено реєстр фахівців вишу. І ознайомившись з профілем лікаря, пацієнти зможуть через інтернет записатися до нього на прийом. Записуючись на дату, на якийсь певний інтервал часу, він подає цю заявку, яку обробляє реєстратор нашого центру, він телефонує пацієнту, присвідчується, чи це був реальний запис, і передає цю інформацію з допомогою системи самому лікарю. Інноваційний сервіс, який ви бачите на своїх екранах, значно спростить доступ до висококваліфікованої медичної допомоги. Фахівці наголошують, під час прийому консультант обстежує пацієнта, вносить результати до електронної медичної картки, призначає лікування, а за потреби госпіталізує. Ці консультації будуть безкоштовні, і ця програма дасть можливість будь-кому записатися до професора чи доцента. Але не тільки в цьому родзинка цієї програми. Справа в тому, що вона буде виконувати і декілька інших функцій, корисних для університету. Наприклад, це буде накопичуватися масив даних, які можна буде з часом аналізувати, приймати відповідні правильні науково обґрунтовані рішення. Перевагою такого консультативного центру є те, що під час прийому створюється персональний електронний кабінет пацієнта, в якому будуть висновки та рекомендації. Лікарі певні, інноваційний сервіс є перспективним і спрямований насамперед на молодь. Більш професійно, кваліфіковано пацієнт вибирає собі лікаря. Це досить серйозна система. Я думаю, що перспективність лікарів в тому, що вони абсолютно, особливо молодь, вона нормально володіє електронною технікою, комп'ютерами. У разі успішного тестування медична система може бути використана в роботі різних медичних закладів. Вона є досить таки простою для використання, є простою як для пацієнта, так, я думаю, вона буде простою і для практичних лікарів.
Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Організатори всеукраїнської акції «Від серця до серця» цьогоріч збиратимуть кошти на лікування дітей із вадами зору. Нагадаємо, організація працює вже 12 років в усіх регіонах держави, зокрема й на Буковині. Щороку акції присвячують збору коштів на потреби різних лікувальних закладів. Нова акція стартує вже у березні. У січні 2006 року був створений Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». 10 років організація постійно допомагає дитячим лікувальним закладам, збираючи кошти на закупівлю медичного обладнання та ліків. За минулий рік волонтерами зібрано 184 тисячі гривень. І Чернівецька область зайняла 5-те місце у рейтингу найпрогресивніших. Також проведено масу благодійних акцій та заходів, серед яких благодійний велопробіг, танцювальний флешмоб, концерт пам'яті Скрябіна та гра КВК. Окрім чернівців, вже долучають і райони, кажуть організатори. Дубоцький район за підрахунками школи і заходи, які були в Дубоцькому районі, в цьому році зібрали 17 тисяч гривень. Тобто кожен район по мінімуму, хто по максимуму долучався до збору коштів. Приїжджали волонтери зі скриньками, проводили такі масові заходи для того, щоб долучити людей, щось показати. Благодійний фонд на цьому не зупиняється. З березня стартує нова акція, яка спрямована на допомогу дітям з вадами зору. З 9 березня по 9 квітня 2017 року у нас в області стартуватиме 12-та щорічна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Від серця до серця» з назвою «Я хочу бачити життя». Акція цього року полягає у загальному зборі коштів з метою закупівлі медичного обладнання для дітей з вадами зору. Вади зору у дітей – це 6-7 рейтингове місце в структурі всіх причин інвалідності у дітей. Не завжди ми маємо можливість забезпечити своєчасну діагностику, кваліфіковану якісну діагностику. Звичайно, що обладнання, яке, можливо, буде закуплене, стане в пригоді великій кількості дітей. 14 лютого – одне із найромантичніших свят у році. Є багато легенд про День Святого Валентина. Донині точно невідомо, в якій саме країні зародилося це свято. Кажуть, в Європі. Нині його відзначають на різних континентах. Саме цього дня закохані вітають один одного, дарують подарунки, валентинки, смаколики, квіти, цікаві дрібнички, а також готують приємні сюрпризи. Вже зранку соціальні мережі переповнені солодкими постами. Саме 14 лютого чимало молодят прагнуть поєднати свої серця і одружитися. Зокрема, в Чернівцях День Святого Валентина вирішили зареєструвати свій шлюб 15 пар. Наші ж кореспонденти дізнавалися, скількома мовами буковинці можуть зізнатися у коханні. Німецька – «Ich liebe dich», українська – «Я тебе кохаю», російська – «Я тебе люблю» та англійська – «I love you». «I love you», «Я люблю тебе», «Я люблю тебе». «Я тебе кохаю», «Я тебе люблю», «Ich liebe dich» und «I love you». Англійська – «I love you», українська – «Я тебе кохаю» і російська – «Я тебе люблю». Я не вірю в кохання. «Я тебе кохаю», «Я тебе люблю», «I love you». «Кохаю», «Я люблю» і «I love you». «Я тебе люблю», «Я тебе кохаю», «I love you». На цьому ми ставимо крапку. Вітаю всіх з Днем закоханих і бажаю любові, пристрасті та море поцілунків. Цінуйте свою другу половинку. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».